Цей музей міг би відкритися ще 30 років тому, але плани втілилися у життя тільки зараз. Після капітального ремонту та реконструкції тут все виглядає монументально. Важко собі уявити, що буквально рік тому тут були лише купи сміття, а споруда виглядала вкрай занедбаною. Вот очень интересно. Тут же будет и озвучание, вот, экран, где показана наступательная донбасская операция, вот, освещение. Ну, в общем-то, я думаю, что этот музей привлечет внимание и не только жителей нашего города, но и жителей области и Украины. Внутрішнє планування музею незвичне. У центрі – спиралевидний спуск, вздовж якого розташовані експозиції у хронологічному порядку – від довоєнного Сталіну і закінчуючи звільненням міста від німців. Екскурсії тут будуть супроводжуватися відповідною музикою, світловими ефектами. Все це зроблено для того, щоб відвідувачі якомога краще відчули атмосферу тих років. В Донецьку ніколи не було нічого подобного. І всі, хто тут був, говорять, епохально. Буквально іменно так, грандіозно і епохально. Музей відбудували за кошти міського бюджету. Про те, скільки на це пішло, у мерії поки не говорять, але зізнаються – недешево. Водночас сподіваються, що ці зусилля будуть недаремними. Це оцінять і городяни, і гості міста.